У відео розповім ситуації, коли ФОПу дійсно потрібні первинні документи. Розповідати буду на своїй реальній багаторічній практиці і буду наводити випадки, що було, коли первинних документів не було. Обов'язково додивляйтесь до кінця, буде корисно як для ФОПів-загальників, так і для ФОПів-єдинників. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Давайте почнемо із спільної вимоги, яка діє як для ФОПів-загальників, так і для ФОПів-єдинників. І її суть полягає в тому, що і ФОПи-загальники, і ФОПи-єдинники повинні вести облік товарних запасів. Це буде стосуватися саме товарного бізнесу. Якщо ви є ФОПом-загальником, то ви повинні вести облік товарних запасів на будь-які товари, які ви продаєте. Не залежить, якщо продаєте товар, мусите мати облік товарних запасів. Крім того, ті ФОПи-спрощенці, які перебувають на спрощеній системі оподаткування і паралельно є платниками ПДВ, а це тільки третя група плюс ПДВ, вони теж повинні вести облік товарних запасів і відповідно мати первинні документи на будь-який товар, який вони продають, незалежно від типу цього товару. Якщо ж ви є звичайним ФОПом-спрощенцем і не працюєте з ПДВ, то в такому випадку вам потрібно вести облік товарних запасів тільки на так звані ризикові категорії товарів, і під ризиковими категоріями товарів вважаються три групи. Це складні технічні пристрої, це ювелірка і це лікарські засоби. Тільки для цієї групи товарів треба вести облік товарних запасів і, відповідно, мати первинку. Що взагалі означає вести облік товарних запасів? По суті, це такий алгоритм дій. По-перше, коли ви купили товар, ви повинні мати первинний документ. Зазвичай це накладна, для послуг це може бути акт приймання-передачі. Далі цю накладну на щомісячній основі ви заводите форму обліку товарних запасів, яка є типовою для всіх і затверджена Кабінетом Міністрів. І, відповідно, в цю форму обліку товарних запасів ви вносите всі свої накладні щомісяця, і таким чином протягом 3 років з моменту придбання товару ви зберігаєте і первинний документ в вигляді накладної чи акту, а так само форму обліку товарних запасів за відповідний місяць. Зверніть увагу, якщо ви товар не продали протягом 3 років, то ви і надалі зберігаєте первинні документи до того моменту, поки цей товар не продасте. Основний штраф, який передбачений за відсутність форми обліку товарних запасів і первинних документів, передбачений у статті 20 Закону України про касовий апарат, і там йдеться, що у разі, якщо ви реалізуєте товари, коли не маєте форми обліку товарних запасів і не маєте первинки, то штраф передбачений на ту ж саму суму, на яку ви реалізували товар, тобто штраф 100% від суми реалізації. Проте, паралельно з цією нормою діє і під час воєнного стану пункт 12 прикінцевих положень закону про касовий апарат, в якому йдеться, що штрафні санкції під час дії воєнного стану за порушення норм закону про касовий апарат не застосовуються, і в тому числі, звичайно, ще не застосовується штрафна санкція, яка передбачена в статті 20, тобто про відсутність форми обліку товарних запасів і відсутність первинних документів. Як наслідок, звичайно, що поки діє воєнний стан, то цю форму ви можете не вести, хоча, знову ж таки, закон вас зобов'язує це робити, але якщо ви цього не зробите, штрафу не буде. Проте, на цій хвилі давайте плавно перейдемо до ФОПа-загальника і внесу декілька важливих корективів. Досить часто ми робимо собі ФОПів-загальників тільки з одною метою. Нам потрібно продавати підакцизні товари. На спрощеній системі оподаткування зазвичай цього робити неможливо, і в цьому випадку ФОП-загальник втрачає цю пільгу прикінцевих положень закону про РРО, оскільки його навіть під час дії воєнного стану за відсутність первинки на підакцизні товари можуть штрафувати навіть під час війни. Крім того, дуже важливо є те, що ФОП-загальник, він же ж платить податок з чистого доходу. Тобто є оборот, з нього віднімаєте свої витрати і з чистого прибутку вже платите, звичайно, що податок. Але, звичайно, що ці витрати, вони не мають бути здійснені будь-як. Є дві важливі ознаки, яким мають відповідати ці витрати. По-перше, ФОП від свого імені має офіційно заплатити. По-друге, внаслідок цієї оплати ФОП повинен мати первинний документ, накладну, акт чи будь-який інший первинний документ. І якщо ці дві ознаки є, то звичайно, що ці витрати податківці вам врахують. Якщо цих двох ознак немає, то відповідно ця витрата не буде врахована податківцями при перевірці, і звичайно, що вам прийдеться доплатити податки на ті витрати, які ви насправді мінусували. Також мушу уточнити, що просто рахунку фактури на сьогоднішній момент є недостатньо, і це не є достатній первинний документ, який підтверджує вашу витрату, але знову ж таки в Верховній Раді є вже зареєстрований законопроект 8125, який покликаний рахунок фактуру зробити первинним
документом, але тільки для послуг, для товарів і надалі буде діяти накладна. Причому нагадаю, якщо ви отримуєте оплати з-за кордону на свій рахунок в Україні, то достатнім первинним документом є рахунок фактури, який називається інвойсом. Це є спеціальна форма документу для підтвердження платежів з-за кордону. І він є повністю достатнім вже багато років, скоро вже і для послуг всередині країни буде теж достатньо тільки рахунку, коли приймуть законопроект 8125. Зараз ми, звичайно, ще з вами обговоримо три важливі ситуації, коли єдинникам треба первинні документи і навіть облік товарних запасів, а перед тим хочу нагадати, що вже 29 жовтня зовсім скоро стартує мій авторський курс «Сам собі юрист». Власне, на цьому курсі ми з вами обговоримо чотири дуже важливі блоки, з якими стикається будь-який громадянин та й будь-який бізнес, фінансовий моніторинг, типові судові справи, договори і аудит бізнесу. Курс є досить об'ємний, розрахований на 12 годин навчання і на 8 вебінарів, і в межах цього курсу практично я вам покажу, з якими скаргами до нас зверталися клієнти, які рішення ми приймали, які документи готували і, найголовніше, до чого наші рішення призвели. Таким чином ви зможете аналізувати свої ситуації і приймати правильні рішення для себе як приватної людини чи для свого бізнесу, або, можливо, ви бухгалтер, будете знати, як краще допомагати клієнтам. Курс «Сам собі юрист» стартує 29 жовтня, кількість місць обмежена, там вже, до речі, майже не залишилось, тому переходьте в описі під відео і бронюйте собі місце. А тепер давайте проговоримо про єдинника, коли йому потрібно мати первинні документи, і почнемо ми із ситуації з фінансовим моніторингом. Поки ви зареєстрували ФОПа і працюєте як єдинник, досить часто зустрічаю ситуації, що всі єдинники сміло заявляють: «Я ж єдинник, мені ніякої первинки не потрібно, в мене спрощена система оподаткування, що ви в мене хочете?» В принципі, такі єдинники, вони праві до пори до часу. В нас досить часто в клієнтів стаються такі ситуації, коли бізнес росте, банківські обороти вже 300-400 тисяч гривень в місяць, і в таких випадках досить часто банки, особливо Приватбанк або Монобанк, люблять пред'являти вимогу до клієнта і казати йому: поясни, чим займаєшся, де береш товар, скільки маєш працівників, які твої витрати на маркетинг, де орендуєш офіс, склад і так далі. І звичайно, що якщо це не пояснити, не розповісти банку, то банк або взагалі забороняє знімати готівку, або ставить досить низькі ліміти для місячного обороту, або взагалі деколи зупиняє обслуговування вашого бізнесу. І в цьому випадку дуже важливо мати первинку. Звичайно, що не на кожну одиницю товару, але в загальному потрібно мати пояснення, де ви взяли цей товар, і відповідно хоча б декілька, 5, 10, 15 документів надати банку і сказати: дивіться, це приклад моєї типової закупки, всі інші закупки я роблю аналогічно, відповідно, тому на основі цього мій бізнес прозорий. Тому невелика кількість первинних документів єдиннику в цілях фінансового моніторингу однозначно потрібні і будуть корисні, тому старайтеся декілька документів зберегти. Ну, такі кейси ми теж, до речі, будемо обговорювати на курсі «Сам собі юрист». Якщо хочете дізнатись більше, бронюйте місце на курсі. Також досить неприємна ситуація, з якою ми зіштовхувалися на практиці, це позбавлення ФОПа спрощенця, спрощеної системи оподаткування заднім числом. До нас одного разу звернувся клієнт із таким запитом, що в нього на руках вже було рішення податківців позбавити його спрощеної системи оподаткування. Ми детально проаналізували і побачили, що, на жаль, це рішення було правомірним. ФОПа вже було досить великий оборот нагнаний в цьому році, а за цей рік, відповідно, його за весь час позбавляли спрощеної системи оподаткування. Ми, відповідно, проаналізували ситуацію і побачили, що ФОПа можна врятувати тим, що в нього фактично на кожен товар є первинний документ на закупку. А це означає, що є підтвердження витрат, а отже, на загальній системі оподаткування не будуть високі до нарахування податків, оскільки все вдасться списати на витрати. І таким чином навіть вдалося так зробити, що показали велику кількість витрат, ці витрати прийняли, бо була первинка, і, відповідно, той єдиний податок, які платили протягом року, просто перекинули на ПДФО і військовий збір, і взагалі податків майже не потрібно було доплачувати, невеличку частину доплатили, і ситуація, скажімо так, завершилась досить непогано, хоча порушення було досить суттєве. Первинна документація в цьому випадку просто врятувала. Ну і звичайно, що мушу згадати про третю типову ситуацію в єдинників, яка полягає в тому, що якщо у вас в виписці з банківського рахунку пише від клієнта призначення платежу, оплата згідно рахунку, оплата згідно договору, оплата згідно акту, оплата згідно накладної, будьте готові надати цей акт, накладну, договір, рахунок і так далі.
Тому що логічно, що коли податківець на перевірці взяв виписку, найперше, що він запитає, це розшифрування цієї виписки на підставі тих документів, які в виписці вас пишуть. І він дійсно правомірно може це питати, тому що він перевіряє, чи не порушили ви перебування умов на спрощеній системі оподаткування. Тому, якщо у вас в виписці пише якийсь документ, будьте готові його пред'явити, готуйтесь завчасно, але справедливо замітити, зараз діє мораторій на перевірки, виписку перевірити в жодному випадку не можуть, і це правда. Але разом з мораторієм на перевірки діє також і зупинення строків позовної давності. Тобто, коли 3 роки пройшло і податківці не можуть за це пред'являти жодні вимоги, зараз не діє, і воно не діє ще з березня 2020 року, коли почався карантин і ці строки давності зупинили. Тому, відповідно, рано чи пізно строки давності відновлять, але і відновлять, напевно, що перевірки, і це зможуть перевіряти. Знову ж таки, звичайно, не всіх перевірять, але краще бути готовим до таких нюансів, і їх не складно покрити, тому краще покрити, якщо можна. Тим не менше, не переключайтесь, зразу нажимайте на екрані на моє інше відео, в якому я розповів, а що ж там з касовими апаратами і терміналами для розрахунку картою під час війни. Тому переходьте на цей ролик, переглядайте, воно буде вам корисним, побачимось в наступному відео.